Доброго вечора, 19 година, на каналі «Поділля Центр», випуск новин суботи, 6 квітня, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вранці, близько 10 години, в Хмельницькому, поблизу залізничної станції Гречани, що біля залізничного переїзду вулиць Франка і Толстого, чоловік потрапив під потяг Хмельницький-Шепетівка та від отриманих травм помер. Начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега повідомила, особу загиблого та подробиці загибелі людини під потягом встановлюють слідчі. Був це нещасний випадок чи суїцид, до завершення слідчих дій правоохоронці цього не коментуватимуть. Сьогодні поблизу села Стувчинці Хмельницького району горіла суха трава на придорожній смузі, а далі й на полі. Обабіч поля ростуть дерева та кущі, а поряд із місцем загоряння стояла сівалка, каже заступник Лісово-Гринівецького сільського голови Олег Рудик. Рятувати техніку, дерева та повітря від смороду і шкідливих викидів на місце після дзвінка на службу 101 перехожого, який не назвався, прибула бригада місцевої пожежної охоронної аварійно-рятувальної служби з села Аркадіївці. Загоряння сухостою на полі бригада загасила за кілька хвилин. Дерева, кущі та сівалка сільськогосподарського підприємства залишилися цілі. Від нашої пожежної частини приблизно сюди десь коло 20 кілометрів. Ну, і дісталися ми десь приблизно за 7-10 хвилин. Заступник сільського голови Олег Рудик каже, створили пожежну частину своїй ОТГ, бо до Хмельницького 30 кілометрів, і пожежники з міста так швидко в район не дісталися б. Завдяки оперативним злагодженим діям наших вогнеборців нам вдалося тут, ось ви бачите, зберегти сівник, який знаходиться неподалік пожежі. 1030, напевно, гривень цей сівник коштує. Пожежі на території ОТГ, а це 14 сіл, навесні стаються часто, каже начальник 4-ї варти Андрій Рідько. У день у пожежників зараз 5-6 виїздів. За його словами, невеликі пожежі вдається загасити швидко та з найменшими збитками, але бувають масштабні загоряння. Олег Рудик згадав про одну таку пожежу, яка сталася позавчора вночі. За його словами, збитки не тільки матеріальні. Зайці були опечені, їжаки опечені, лисиці. Тобто, може, і звір би міг втікти, але дихаючи димом, не притомнюють і опечуються. На пожежу викликали поліцію, яка має з'ясувати причини загоряння сухостою в придорожній смузі. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Заступник Лісово-Гринівецького сільського голови Олег Рудик надіслав нам фотографії та повідомив, сьогодні близько 17:30 пожежні ліквідовували ще одне загоряння на території між селами Аркадіївці та Шпичинці. Площа пожежі склала приблизно гектар. У п'яте від середини березня проводять спільні рейди з ціллю профілактики пожеж та збереження довкілля. Працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області патрульної поліції та екологічної інспекції. Сьогодні рейд розпочався об 11-й годині. Ми побували разом з інспекторами в Хмельницькому районі. За півгодини від початку рейду неподалік селища Чорний Острів помітили пожежу. На полі горіла суха трава. На той час повідомлень про це загоряння на службу 101 не надходило. Місцевий чоловік, який їхав мотоблоком цим полем, каже, сухостій горить приблизно півгодини. Через сильний вітер за півгодини вигоріла чимала ділянка поля. Я його не палив. Орендовуються ці поля. В оренді. Провідний фахівець Хмельницького міськрайонного управління, головного управління ДСНС області Олександр Сікорський каже, у більшості випадків знайти паліїв не вдається. Коли збитки значні, поліція проводить розслідування. У селі Копистин Хмельницького району рятувальники розшукали паліїв, які й не ховалися. В одному випадку це був чоловік, який біля житлового будинку спалював сухе гілля, в іншому – працівник установи, який за вказівкою керівника прибирав на території та палив у багаті сміття і гілки дерев. Обох притягнули до адміністративної відповідальності. Штрафні санкції для паліїв, які розводять багаття, складає від 10 неоподаткованих мінімум до 20. За словами Дмитра Уронова, навесні щодня на службу 101 надходить понад 30 викликів про пожежі і загоряння. Зовсім не можна розпалювати багаття, тому що це призводить до масштабних пожеж, які розповсюджуються на будівлі та споруди, які знаходяться поруч. За його словами, від початку цього року збитки від таких пожеж в області склали понад 2,5 мільйони гривень. Дорого обходиться і кожен виїзд пожежної бригади. Рятувальники підрахували, скільки, каже Дмитро Урунов. Збиток державі, нанесений від виїзду пожежного автомобіля, складає 31 тисячу гривень. Рейди з метою запобігання пожеж працівники управління ДСНС області патрульної поліції та екологічної інспекції проводять вихідними з 10-х чисел березня. На території Хмельницького району ми багато бачили цих паліїв. Зі всіма з ними проведено агітаційно-масову роз'яснювальну роботу. Проінформовано про те, що це є заборонено і є можливість
складання адміністративних протоколів на даних громадян. А ми продовжуємо цю роботу. Це кожні вихідні ці рейдові групи працюють не тільки по Хмельницькому району, по всій області. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Безкоштовно прийматимуть зелень та гілля від хмельничан на міському сміттєзвалищі. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, нині концепція поводження зеленими відходами знаходиться в розробці. Якщо є можливість зібрати там з вулиці певну кількість зелених відходів, також гілля, десь складувати таким чином, щоб можна було під'їхати навантажувачем і грузовим автомобілем там у вигляді КАМАЗа. По дзвінку ми там один раз в місяць, один раз в два місяці можемо направити техніку і те все забрати. Можна привозити зелень та гілля на полігон самостійно, каже Олександр Зімін. Додає, з часом планують збирати зелені відходи, гілля та великогабаритні відходи окремо один від одного. Зелені відходи і листя буде в подальшому компостуватися в компостних ямах, гілля буде перероблятися. Ну і відповідно великогабаритні відходи також там будуть поділені на категорії, будуть йти по своїх напрямках. Діти без щеплень не допускатимуться до навчання. СМС-повідомлення з таким змістом надійшли до батьків Хмельницької школи номер 10. За словами батьків, СМС-ки почали надходити після того, як в обласному центрі виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун разом із місцевими чиновниками презентувала спецоперацію щодо захисту населення Хмельниччини від кору. Повідомлення від директора НВК номер 10 Віктора Грищука розсилали батькам. У ньому зазначалося, що з 8 квітня ті учні, батьки яких відмовились від щеплень, не будуть допускатися до школи. Директор школи Віктор Грищук пояснює це так. Я в Фейсбуці звернувся до класних керівників, щоб вони зробили оголошення серед батьків, щоб по можливості більше вакцинувались. Чому? Тому що в нашій школі дуже велика кількість дітей захворювань на кір. На сьогоднішній день 12 дітей. От після канікул вийшли, і вже дитина одна захворіла на кір. Директор запевняє, 8 квітня усіх без винятку учнів допустять до навчання. На заборону відвідувати школу немає офіційних документів. Заборони не буде, так. Да. Це такий маленький, як то кажуть, крок, щоб ті батьки, які несвідомо, просто не хочуть, щоб вони все ж таки пройшли цю вакцинацію і спокійні були і батьки, і діти, і ми. До нас в школу приїхали представники медичного закладу, всі працівники, всі привилися, і нічого страшного тут немає. Хмельничанка Наталія Шмурікова щеплень дітям не робить. Вважає їх шкідливими. Каже, краще мати природній імунітет, ніж штучно створений. Я не хочу, щоб мене хтось змушував робити щеплення моїм дітям примусово. Що стосується здоров'я, слава Богу, обидві мої дитини здорові. Все гаразд, і не боюся я того, що вона там дитина моя на кір захворіє чи ще на якусь хворобу, тому що я спокійно до цього ставлюся. Абсолютно, і взагалі впевнена, що все в моїх дітей буде гаразд в плані здоров'я. Нагадаємо, на Хмельниччині 1 квітня оголосили початок спеціальної операції щодо захисту населення від кору, яка діятиме до 26 травня. В її рамках проводитимуть роз'яснювальну роботу з батьками та вакцинуватимуть дітей, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Спецоперація передбачає, по-перше, роз'яснювальну і комунікативну роботу, тобто спілкування з батьками, вихователями, вчителями. Вакцини придбані за бюджетні державні кошти, в нас їх достатньо. На даний час ми маємо в місті майже 3000 вакцин, яких достатньо для вакцинації. Недопуск дітей до школи є грубим порушенням їхніх прав і профільних законів, пояснює адвокат Сергій Гула. Закону України про запобігання інфекційним захворюванням чітко передбачений недопуск до дитячих закладів. Тоді як школи і дитячі садочки не є дитячими закладами, а освітніми закладами. Тому на сьогодні недопуск нещеплених дітей є порушенням цього профільного закону. Також це суперечить Конституції України, зокрема статті 53 про доступність освіти для кожного, додає адвокат. Нікому не може бути обмежено в праві на доступ до освіти. Окрім того, стаття 6, якщо я не помиляюсь, профільного закону про освіту, чітко передбачає, що дитина в незалежності від стану здоров'я може відвідувати освітні заклади. Леся Боровець, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.
Відбіркові змагання з флорболу серед юнаків 5-9 класів провели у Хмельницькому колегіумі номер 16 імені Володимира Козубняка. Із понад 500 гравців відібрали 20 кращих на участь у другому турі чемпіонату області. Ці змагання відбудуться за тиждень у Хмельницькому. Юнаки саме цього навчального заходу перемогли в першому етапі змагань і до наступного туру готуються відповідально, каже вчитель фізкультури та водночас тренер з флорболу Віталій Шкарпета. Флорбол, хокей на підлозі з м'ячиком. Гравців може бути 4, 5 або 7. Зараз ви бачите флорбол, де на майданчику 3 гравці та один на воротах. Грають 2 тайми, кожен 3 хвилини. Гра учням сподобалася, каже гравець 8 А Олександр Євчишин. Граю почти на кожному уроці фізкультури. Дуже часто буває, що ми навіть ходимо в парк і беремо клюшки. Ці змагання відбуваються після уроків. Змагаються лише учні колегіуму усіх класів від 5 до 9. У цій грі перемагають гравці команди «Флай». Гра була цікава, але ми виграли з рахунком 4-0 в дуже рівній грі. Гравець команди «Флай» Влад Гавришко в цьому матчі закинув 4 м'ячі в ворота суперників і став найрезультативнішим гравцем зустрічі. Флорболіст, каже, вчився грати разом з усіма з вересня минулого року, відколи в колегіумі запровадили цей спортивний модуль. Я не грав ніколи в хокей і взяв ключку з флорбола рік назад. А зараз грають десятикласники, які перемогли в першому турі обласного чемпіонату. Гравець Валерій Криворучко каже, найбільше пишається перемогою над командою «Дунаєвець», бо та брала участь у всеукраїнських змаганнях та посіла там друге місце. Коли прийшли, ми думали, що ми програємо, тому що не приїхали всі в формі. Приїхали всі, ну, було видно, що вони сильніші, ніж ми. А ми тоді, ну, грати, ну, не дуже вміли, якби. Ну і якось так пішло один гол, другий, третій, 4-0 виграли все. Потім другий матч виграли 9-1. Всі радувались, не могли зрозуміти, як це сталося, але ми виграли і знали, що ми чемпіони. Капітан команди старших класів Ярослава Городнічук каже, представляти своє місто на обласному чемпіонаті почесно, але й відповідально. Як налаштовуватиме команду на гру, вже знає. Це як остання гра, що треба боротися за кожний м'ячик, за кожну позицію. Тобто, так, все можливо. Ярослав каже, раніше займався хокеєм з шайбою, тож у флорбол прийшов підготовлений. Ігри подібні. Вчитель фізкультури Віталій Шкарпета каже, нову гру учні і учениці сприйняли позитивно. Їм хочеться відвідувати більше уроків фізичної культури, не пропускати і не знаходити масу причин, які, можливо, могли бути на інших видах спорту, які б їм не так були б до вподоби. Учитель власноруч змайстрував ворота для флорболу та в складі громадської організації неолімпійських видів спорту «Територія спорту», каже, популяризує флорбол. Вони з радістю грають, тому що нова гра, яка потребує фізичної витривалості, швидкості, спритності і так само потребує швидких прийняття логічних рішень. Кому дати пас, чи здійснити удар по воротах, чи якісь здійснити фінти, обманні рухи і тому подібне. Другий тур чемпіонату області з флорболу планується за тиждень у Хмельницькому. У чемпіонаті області, нагадаю, беруть участь 10 команд двох вікових дивізіонів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділяцентр». Наш випуск завершено. Гарних усім вихідних. До зустрічі у понеділок.